Оці металеві часті ми взяли з танка, який був підбитий. А оці боковини це ми взяли з БМП з одної сторони, з другої сторони. Вікна повитягували, щоб не порозлітались. Ну, отак обшили. На даний момент він видержав 5 взривів, із них 4 протитанкові міни і одна протипіхотна. Ну, молимося, щоб він видержав, щоб ми розмінували поля. Вот, в общем-то, пульт управления наш, который мы сейчас мы включим. Все, вот он включенный. То есть управление элементарное, то есть газ, грубо говоря, повороты, сцепление. То есть выжимаем сцепление, включаем передачу вручную здесь, отходим от трактора подальше, и все, и отпускаем сцепление и едем. В таких участках мы стараемся медленнее проходить, чтобы не повредить опоры, то есть и тому подобное. Ну, загалом десь приблизно 320-340 мін, значно. Це протитанкових і десь 15, мабуть, поки протипіхотних. От така невесела картина.